Розумних зупинок в обласному центрі має бути 5. Дві з них облаштовують тут, на вулиці Подільській. Саме тут знаходиться перша поліклініка та центральний продовольчий ринок. По-перше, що в розумній зупинці буде це електронне табло, яке прогнозує час прибуття транспорту на зупинку. Буде підзарядка до мобільного телефону, це обов'язково, камери відеонагляду. Для того, щоб зупинка стала системою безпеки, четвертий Wi-Fi будемо роздавати на зупинці. П'яте, зробимо тривожну кнопку, яка буде викликати диспетчерів зупинки в залежності від розміру. Коштують від 160 тисяч і до 180. Хмельничанин Іван Макарчук, який живе поряд з зупинкою на Подільській, про технічні новинки каже, нічого не знав. Я це не знав, але якщо це воно буде, то подержіть телефон, якщо щось случиться, можна сюди буде позвонити. Не треба буде зарадити. Не треба буде бігти далі. І що буде інтернет, хай буде інтернет. Якщо ми вже йдемо в Європу, якщо нас ведуть в Європу, то давайте будемо жити по європейських стандартах. Усього в Хмельницькому до кінця року має встановити 5 розумних зупинок поблизу молодіжного парку, на Соборній та на Зарічанській. Ми підготували закладні і змонтували зупинки на вулиці Подільській біля першої поліклініки. І сьогодні забетонували основу на заїзній кишені на вулиці Степана Бандери на перехресті з Зарічанською. В принципі, якщо погода тому не заважатиме, я думаю, що до кінця тижня вони вже будуть функціонувати в повному потрібному режимі. Коштує кожна така зупинка від 160 до 180 тисяч гривень, залежно від розміру. За власний кошт їх встановлює житомирська фірма, яка обслуговує GPS в громадському транспорті Хмельницького. На управлінство комунального господарства пропала тільки робота з монтажу тих зупинок. Тут від нас не залежить. То подарунок, і як швидко вони їх будуть давати, я не можу вам дати інформацію. Світлана Поробок, Володимир Паламар, новини Поділля Центр.